всі хіта на телеканалі Київ. Отже, ми розпочинаємо вечірній ефір. Величезна кількість подій відбулася за ці два дні. Насправді, шановні глядачі, навіть п'ятницю, коли ми з вами розходилися, і ви нам активно телефонували. Ми з нашою гостю, політологом Олесею Яхно, говорили про мінські домовленості. Ми говорили про нормандський формат. Ми говорили про Україну на міжнародній арені. Ми говорили про ті конфлікти військові, які нині є у світі. Ми завершили, якщо я не помиляюся, о 10:30. І тільки я доїхала додому, одразу я побачила інформацію про те, що розпочинається у Туреччині. Військовий переворот, ви всі це могли змогу і бачити, всі спостерігали потім, що відбувалося протягом двох днів, потім ситуація в Арменії, сьогодні в Казахстані, що, власне, відбувається в всьому світі. Ми сьогодні все обговорюємо у третій частині нашої програми, не пропустіть. О 21:30 розпочнімо, це вже буде крайній випуск, але не пропустіть, бо дійсно те, що відбувається, варто обговорити і обговорити, що, як Україна у розрізі цих всіх подій має себе поводити дійсно на міжнародній арені. Не пропустіть ці ефіри, ну, але насправді внутрішні події не зволікають, ми маємо їх обговорювати, тому що вихідні нам ці запам'ятаються дуже надовго, ну, насправді, навіть я сьогодні кілька дозволю собі точок зору висловити стосовно мажоритарки, якщо раніше я цього не говорила, то сьогодні, ну, насправді, в мене вже теж з'явилася своя точка зору, що показала мажоритарка цього разу і чи є необхідність прийняття нового виборчого законодавства, обговорюємо з усіма гостями, які будуть у нашій студії. Отже, нагадую, вчора на 7 округах України, на 7 округах, шановні глядачі, відбулися проміжні вибори. До вибору до Верховної Ради України, в принципі, вже кандидати у депутати, які мають результати певні, і є навіть округи, де опрацьовано, зараз вам скажу, 97% опрацьованих протоколів. Я так розумію, що ці кандидати вже навіть відзначають і штаби десь святкують, незважаючи на те, що на всіх округах було зафіксовано величезна кількість порушень. Я зараз озвучу, що надає нам Центральна виборча комісія. Отже, проміжні вибори народних депутатів України 17 липня 2016 року станом на буквально за півгодини до початку нашого ефіру. Наступні результати. 23 округ, Волинь. Ірина Костанкевич перемагає. Українське об'єднання патріотів «УКРОП». Так, опрацьовано 96% протоколів, 57% проголосувала за Ірину Костанкевич, перепрошую. Бачите, ну, досить потужний результат. 27 округ, Дніпропетровська область. Судячи з результатів, вже опрацьовано також 96, навіть трошки більше відсотків протоколів. В результат 44,67% за, перемагає Тетяна Рачкова, самовисування. Тетяну Рачкову багато хто знає, вона починала якраз, коли розпочалася війна на Сході, як волонтер. Її чоловік був добровольцем, його було вбито. Він загинув на Сході нашої країни. От сьогодні, бачите, результат ось такий. Тетяна Рачкова перемагає у 27 окрузі Дніпропетровської області. Вона займе місце пана Філатова, який став очільником Дніпра вже. Так, далі. Івано-Франківська область. Тут цікава історія, якщо вчора ще була одна інформація, і Сергій Насал, брат Ігора Насалика, міністра енергетики, вже вчора відзначав перемогу, то сьогодні результати змінилися. З результатом 21,27% за перемагає Віктор Шевченко, УКРОП. Ну, ось така історія. Далі, найбільш проблемним округом виявився, як, в принципі, в нашому ефірі говорили всі громадські активісти, спостерігачі, громадянська мережа «Опора» неодноразово озвучувала і так і прогнозувала, що найбільше проблем, тому що, ну, це прифронтова зона, та й, в принципі, там ситуація, вона вже до того була, ну, досить важкою і суті, і так, ну, і навіть передвиборна кампанія була важкою. Але на це 114 округ Луганщина поки що перемагає, але там всього-навсього опрацьовано 8% протоколів. Окружна виборча комісія не змогла зібрати кворуму. Була інформація про замінування, яку не підтвердила поліція, що далі відбувається також поговоримо з нашими гостями. Але поки що перемагає Сергій Шахов, «Наш край». Він набирає 40,49%. Напередодні з'явилася інформація, роздавали листівки ще з п'ятниці в суботу, роздавали листівки на Луганщині, що Сергій Шахов дуже, ну, швидко помер. Пішов життя через використання якихось медичних препаратів. Інформація не підтвердилася, сам Сергій Шахов її встиг спростувати. Ну, ось так, отак оця політична кампанія проходила. Далі у нас Полтавська область, 151 округ, опрацьовано на 72% протоколів, перемагає Руслан Богдан, «Батьківщина». Бачите, «Батьківщина» теж взяла
результати певні має. 21,66% проголосували за Руслана Богдана. Херсонська область, 183 округ, 69 опрацьованих протоколів, 25,40% проголосували за Юрія Одарченка. Ще одне місце в Верховній Раді цілком імовірно посяде і буде ще один голос у Батьківщини. Одарченко Віталій від Батьківщини. І 206 округ наостанок, Чернігівська область, де вже опрацьована близько 100% протоколів. Також Чернігівська область досить активно подавала результати, як ми бачимо. Ось така історія. І перемагає переможцем, і я так розумію, що дійсно вже без змін це буде, стає Максим Микитась, за якого проголосувало близько 35% виборців на Чернігівщині. От такі результати, як тільки Центральна виборча комісія, думаю, найближчим часом знову ж таки буде подавати, шановні глядачі, інформацію. Я буду вам її озвучувати, вона постійно оновлюється. Опрацьованих протоколів по всім 7 округам 79%. Так, перепрошую, Максим Микитась поки що 31,42%. Ну, але разом з тим це насправді нічого не змінює. Якими були ці вибори? Це озвучила. Якими були ці вибори, зараз поговоримо в нашій студії, тому що, ну, насправді мажоритарка себе цього разу показала як ніколи в поганому сенсі. Наталія Линник, заступник генерального директора Української громадської організації Комітет виборців України в нашій студії. Дуже рада вітати пані Наталю. 223-09-71. Це телефон прямого ефіру. Ще раз. 223-09-71. Що, власне, відбувається в окремих округах, зокрема бентежить 114 округ на Луганщині. Але давайте ваш, шановні глядачі, щоб ми з вами долучили. Я що хотіла сказати, якщо я раніше підтримувала десь на 50-60% підтримала, що мажоритарка має бути, то ці вибори показали, що мажоритарка себе викорінила і скомпрометувала до такої межі, що терміново треба, чесно кажучи, депутатам все-таки восени замислитися над новим виборчим законодавством. Тому що те, що відбувалося, зокрема, ще й вчора, коли не можна було нічого робити, але те, що робили окремі кандидати, то, чесно кажучи, не підлягає жодним коментарям. Так, ну не більш складні округами вже названі 114-206, але зараз ще попрошу пані Наталю. Добрий вечір, рада вас бачити. От озвучила результати, щоб теж ви володіли інформацією, хоча я думаю, ви прийшли з нами з результатами там годинної давнини, але вони не змінюються практично. Просто що доопрацьовуються протоколи, я так розумію, так? Так, звичайно, в принципі, зараз ситуація... триває доопрацювання протоколів і прогнозовано ситуація, ну, хіба що по 114-му округу може змінитися. Загалом комітет виборців оцінює ці проміжні вибори як такі, що відповідають стандартам демократичних виборів, тому що відбувалася гостра конкурентна боротьба. Але вони відзначилися не системними, але ганебними, скажімо так, порушеннями. І це ми пов'язуємо з тим, що, звичайно, що, як ви оголосили, вже недосконалість виборчого законодавства, але і дуже низька політична культура суб'єктів виборчого процесу і виборців, зокрема. Пані Наталі, я вам за це дякую. Про це, власне, не варто забувати, да? Не скидати на там систему виборчу. Тут кожен з нас з вами, тому що те, що можна було побачити, те, що окремо викладали окремі депутати, які приїжджали там підтримувати кандидатів, але подивитися і спостерігати за ходом голосування, ну це жах. Абсолютно. От, власне, суперечки. Одному з депутатів не буду називати прізвище. Хоча чому? Там Андрію Лозовому на Чернігівщині подряпали обличчя. Він втрутився. Все, що завгодно було. Замінування там на 114-му. Ну, чесно кажучи, я розумію, що відповідно до норм ці вибори пройшли, і навряд чи в якомусь окрузі вони будуть оскаржені. Навряд чи будуть. Визнати недійсними їх дуже складно. Складно, правда? Але настільки... Брудна кампанія, настільки брудно все відверто. Але це все прогалини виборчого законодавства. Ми давно вже наголошували, що необхідно ввести або закон про політичну рекламу, або суттєво обмежити агітацію. Звичайно, що треба або дозволити агітацію в день тиші, як це в деяких країнах, але при суттєвому обмеженні політичної реклами це буде вже не такий вплив мати на виборців масований психологічний тиск, як це відбувається у нашому форматі, коли це йде прихована політична реклама, коли використовуються громадські організації, благодійні фонди і інші афілійовані з конкретними кандидатами або партіями суб'єкти, які або роздають безкоштовно, безоплатну допомогу і здійснюють таким чином непрямий підкуп виборців, або формують мережі підкупу.
які, до речі, просто навіть якщо і виявляються, їх складно, мало того, розслідувати органам МВС. І, по-друге, складно довести це в суді. Ось так, дуже складно буде довести. Навіть якщо ті справи, які там повідкриваються, але довести. Ну... В нас є додзвонювач, говоріть, добрий вечір. Добрий вечір, вам дуже важко, звісно, до вас додзвонитися, як завжди. Чому? Да, ви перший, хто дзвонить, чому важко? Ви ж додзвонилися. Да, додзвонився таким трудом. Я хочу вам сказати дуже таке важливе, мабуть, питання. Я хочу сказати, от я не згоден з вами, чому, що я за те, щоб була взагалі 100% мажоритарка і заборонити взагалі партійні партії на території України як такі взагалі. Тільки, щоб була 100% мажоритарка. Партії взагалі розколюють державу. Ніколи, наприклад, з цієї сторони, що от лівобережжя не будуть голосувати за ті партії, які з Западної України, от, і вибори не добираються. Дивіться, на Донбасі добрали партії, а мажоритарки не було, тобто представників не було. Партії, а навіть якщо там засуджені трижди, десь щось украли, дають своїх в обіду. У нас 25 років, дивіться, за 25 років, скільки вже у нас помінялося тих партій, а одні ті ж морди в парламенті. Це ми вас почули, ви далі чекаємо дзвіночки, але насправді у нас не складно додзвонитися. Ви перший і ви додзвонились. Не знаю, навіщо ви озвучуєте, що до нас складно додзвонитися. Ми тільки розпочали і почали приймати дзвінки, і ви перший. Далі чекаємо. Прошу, будь ласка. Я прокоментую, якщо буде дзвінок, то звичайно, що відповім. З вами не можна не погодитись в якихось аспектах, але загалом вам не подобаються партії, тому що вони зараз не відображають інтереси громадян, тому що це просто політичні проекти, здебільшого. Вони зареєстрували свої регіональні, районні, наприклад, представництва, тому що необхідно було це для реєстрації при місцевих виборах. І загалом вони не розвивають свої регіональні представництва. Зараз, як ви знаєте, вступить в дію закон про державне фінансування партії, і ті партії, які є в парламенті, принаймні 6, отримують досить значні ресурси. Але справа в тім, що вони їх отримують поки що на центральні офіси партії. В цьому є складність. Тому що закон їх не зобов'язує розвивати їхню регіональну мережу, яка безпосередньо мала б контактувати з вами, з виборцями, вивчати ваші потреби і так надалі. Чому потрібні партії? Тому що, як ви кажете, потрібна стабільність в країні. Сталі розвинуті партії забезпечать системність і стабільність роботи уряду і відповідальність його роботи. Оскільки за Конституцією ми зараз парламентсько-президентська республіка. І саме партії мають взяти на себе відповідальність за економічну частину і соціальну, та, що відбувається зараз в країні. І, відповідно, громадяни тоді мають отримати полегшення, коли буде стабільна робота і прогнозована робота уряду, коли вони будуть комунікувати з вами, коли через свої районні партійні осередки вони будуть вивчати ваші потреби і потім, у відповідності до цих потреб, формувати закони, кваліфіковані законопроекти і подавати їх в Верховну Раду на розгляд. А Верховна Рада буде їм сприяти, оскільки це буде уряд, сформований конкретною коаліцією. Ми навіть проти того, щоб дуже занижувати прохідний бар'єр. Хоча це ніби сприяє приходу нових сил, але з іншого боку це дестабілізує, знову ж таки, саму коаліцію. І зараз вона не досить консолідована, так? І зараз вона постійно хитається. Якщо буде більше суб'єктів, які складатимуть коаліцію, більше інтересів треба буде задовільнити. Відповідно, складніше буде працювати цій коаліції. Тому треба розвивати партії. Так, зараз важкий етап, складний досить для громадян. Тому що партії не сформовані, вони не розвинені, вони не вміють працювати з громадянами, вони здебільше лідерського типу, вони здебільше, в них авторитарні статути, які не дають молодим, талановитим, кваліфікованим лідерам пробиватися нагору і очолювати якісь напрямки роботи партії, наприклад, із виборцями, в тому числі економічні нові напрямки, не дають випускникам Гарварду та інших відомих університетів, так. Власне. Продовжимо нашу роботу, дякую вам. Дійсно, що пояснити. Це так має працювати політична партія. Ви так розповіли, як воно було б в ідеалі. Ну, на жаль, наші, як ви сказали, більше політичних проєктів.